Поліцейські Тернопільщини закрили канал постачання трофейної російської зброї та боєприпасів у західні регіони України. У продажі підозрюють 26-річного жителя Житомирщини. Про це повідомив начальник сектору відділу кримінальної поліції Тернопільського районного управління поліції Назарій Глухий. Зброю з зони ведення бойових дій йому надсилали друзі. Небезпечний арсенал чоловік зберігав за місцем свого проживання у приватному будинку. За словами Назарія Глухого, викрили чоловіка оперативники карного розшуку та слідчі Тернопільського райуправління поліції спільно з СБУ. Правоохоронці з'ясували, що зброю підозрюваного купували жителі Тернопільської, Львівської, Полтавської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Житомирської областей. Поліцейські затримали також 51-річного чоловіка з Дрогобича, якого підозрюють у купівлі 20 гранат разом із запалами та майже кілограма тротилових шашок. Ці речі знайшли в його квартирі. Працівники поліції, СБУ та бійці спецпідрозділу поліції КОРД провели 9 обшуків у 5 областях України. У ході спецоперації вилучили 2 автомати АК-74, постріл до протитанкового гранатомета РПГ-7, мінометну міну, підствольний гранатомет, 29 ручних бойових гранат із запалами, 17 порохових зарядів до мінометних мін, вибухові речовини, димові шашки та майже 4 тисячі набоїв різного калібру, розповів слідчий Тернопільського районного управління поліції Олег Чорноус. Усю зброю та вибухонебезпечні предмети направлено на експертизи. Обом фігурантам оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Стаття передбачає позбавлення волі до 7 років. Коментувати ситуацію підозрювані відмовилися, розповів Олег Чорноус. Правоохоронці встановлюють, хто постачав зброю жителю Житомирщини.